Суд визнав винним Дарена Осборна, який в липні минулого року на фургоні наїхав на людей поблизу мечеті у Лондоні. Сьогодні йому мають зачитати вирок. Прокуратура вважає напад терактом. Сам Осборн заявляв, що напад задумав після перегляду телесеріалу, в якому мусульман показали в негативному світлі. Внаслідок наїзду загинула одна людина, і ще 12 травмувалися. Після нападу місцеві жителі вийшли на марш солідарності з мусульманською громадою.